Наступит грустный час, закончится урок. Оставив в прошлом строгие звонки, мы выйдем за порог в любимый школьный двор. И он запомнит наши тихие шаги. Школа — это мир, целый мир, мозаика историй, вспышки ярких чувств, фейерверк. Прикольный сериал, грусти места нет, улыбнись, поверь. Вельми шановне товариство, дорога громада, крилата юнасте в обіймах світлих мрій, зібрало нині всіх нас світле свято. Таке вручисте свято мрій, надій. Як швидко рік навчальний промайнув, повірити так важко в це відразу. І ми сьогодні всі зібрались тут, останній дзвоник святкувати разом. Дорогі діти, шановні батьки, гості, дорога наша велика спільна родина. Ми зібралися сьогодні на урочисту лінійку, на якій пролунає срібний дзвоник. Він сповістить всіх учнів про закінчення ще одного навчального року. А для випускників – остання мить. Востаннє шкільний дзвоник задзвенить. Радістю і сумом світяться очі наших випускників. Як гордо, велично і чемно стоять у рядах першачки. Та свято сьогодні не їхнє. Його винуватці – випускники. Водночас радісне й сумне сьогодні свято. Уся країна з ним вас хоче привітати. Окрилені весною журавлята, що у життєвий вирій вже готові відлітати. Школо, увага, мелодія лунає. Уся громада оплесками зустрічає. Ідуть випускники широким кроком 2014 року. Здається, усе селище у нас. Нехай же буде свято в нас
На славу! Шикуємось! Струнко! Грає гімн держави! Урочиста лінійка з нагоди свята останнього дзвоника оголошується відкритою! За наше щастя, за право жити і творити добро на землі. Право покласти квіти до меморіалу слави надається випускникам нашої школи Ландо Дмитру та Бондаренко Ользі. Об'єднує усіх присутніх – учнів, батьків, учителів і дорогих наших гостей, які завітали на свято порадіти разом з нами. Розділити радість свята до нас прийшли депутат районної ради Бондаренко Микола Платонович, селищний голова Євтушенко Григорій Іванович. До слова запрошується заступник директора з навчально-виховної роботи Камерда Альона Вікторівна. Вітаю вас із закінченням навчального року. Цей рік порадував багатьма перемогами. Учні нашої школи достойно захищали на різноманітних олімпіадах, конкурсах, змаганнях. Їхні перемоги – це результат роботи вчителів. Вони таким чином демонструють свою фахову майстерність. З року у рік вони завжди поруч з дітьми. Вони вкладають душу в кожну дитину. Звичайно, не була б повної перемоги, якби не було батьків, їхньої підтримки. Тож велике спасибі за розуміння і допомогу. Хочеться також висловити щиру подяку людям, які небайдужі до школи. Ніколи не стоять осторонь від проблем школи, надають посильну, а іноді і непосильну допомогу. Це і письменний Микола Григорович, і Бондаренко Микола Платонович,
Стоянове Олександр Тимофійович і Олена Володимирівна, Редька Віталій Миколайович і селищний голова Кулібаба Роман Валентинович. Головатий Сергій Миколайович. Результат багаторічної роботи школи батьків – це наші випускники. Їхні перемоги сьогодні і завтра – це наші очікування і сподівання. Хочеться побажати їм наш нелегкий сьогоднішній час, звичайно, мирного неба над головою, а під ногами твердині на широкому життєвому шляху. Ідіть, діти, у самостійне життя і пам'ятайте завжди, якого ви роду, народу. Не забувайте своє коріння, свою мову. Повертайтеся додому гарними, висококваліфікованими фахівцями. Розбудовуйте наше селище, нашу Україну. Сьогоднішній останній дзвоник, який незабаром продзвонить, нехай залишиться у ваших душах світлим спогадом. Тож, щасти вам на дорозі обрані ваші життя. А всім іншим дітям, які залишаються у стінах нашої школи, хочеться побажати деяким успішно скласти іспити випускні, іншим набратися здоров'я, наснаги для того, щоб наступного року знову здобувати вершини знань. Тож, усім здоров'я, щастя і, звичайно, миру. До слова запрошується депутат районної ради Бондаренко Микола Платонович. Добрий ранок. Шановні дідусі, бабусі, батьки, вчителі, випускники і наш обій фонд, наш резерв, карбачки. Це наше майбутнє. Такі красиві, такі мужні, такі просто бояки. Значить, мене сьогодні почесна місія. Мене Шипко Андрій Квенович, депутат Верховної Ради, делегував поздоровити вас цим святом. Побажати вам мирного неба, здоров'я, успіхів творчих у вашому майбутньому житті. Це свято, воно таке свято з грустинкою. Таке, знаєте, вже на цей пас, це вже дорослі люди, вже йдуть своє життя, все буде в житті, все буде. А малечі, звісно, їм ще все впереді. Ну, пользує случай Шипка Андрія Петровича. Я должен вручити годинник нашому медалісту Юрію Андрійовичу Загорній. Значить, він дуже шикарний, з підписом Верховної Ради України. Юрчик, іди до мене. Я вам вдячний. До слова запрошується селищний голова Євтушенко Григорій Іванович. Шановні першокласники, шановні учні і випускники, шановні вчителі, батьки, запрошені, дозвольте мені по дорученню депутатського корпусу, виконавчого комітету, особисто від себе поздоровити вас сьогодні святом, святом останнього дзвінка, закінченням ще одного навчального року. Кожен учень, який тут присутній, став на рік доросліше, а випускники сьогодні закінчують останній дзвінок у їхньому житті. І нехай цей дзвінок запам'ятається на все життя, нехай він буде дзвінким і радісним. Дозвольте мені побажати вам міцного здоров'я, щастя, удачі в учобі, удачі в житті, мирного неба над нашою планетою і Божої благодаті. Свято вас! Для підведення підсумків 2013-2014 навчального року та урочистої передачі атрибутів свого правління запрошуємо шкільного короля наук Загорулю Юрія та його наступницю Загинайло Юлію. Вельмишановна громада, випускники,
Сьогодні я вкладаю свої повноваження. Скінчився час мого правління, та я ніколи не забуду цікавої подорожі до країни знань, майстерності вчителів, наших шкільних свят, родинного тепла, шкільних кімнат. Тому я заповідаю вам з гордістю носити високе звання учня Червоногорівської загальноосвітньої школи. Сьогодні я передаю своїй послідовниці, відмінниці навчання, учениці 10 класу Загинайло Юлії, свої права. Сподіваюсь, що час свого правління не пройде марно. Високих здобутків у навчанні, здоров'я і наснаги бажаю я вам. Обіцяю бути гідною звання королеви наук і з честю виконувати всі свої зобов'язання в наступному навчальному році. Дорогі випускники, зміна ваша підростає, і сьогодні в день святковий вам вітання промовляє. Сьогодні в нас велике свято шкільних весняних іменин. Прийшли ми з квітами вітати випускників «Новий загін». Добрий день, випускники! Ви такі гарненькі! Вас вітають малюки України неньки! Колись маленькі ви були, ішли до школи в перший клас. Та минув час, роки спливли, і сьогодні школа випроваджає вас. Скільки ж треба каші їсти, щоб такими стати? Кілограмів, мабуть, 300, щоб їх наздогнати. Он які повиростали, і усім прекрасно. Вже їх мама не карає, знаєш, як їм класно. А якщо хтось з них буває, часом не послуха, то їх батько не насварить, не смикне за вухо. Бо ти спробуй дотягнися до вуха дитини, без січика чи пеньочка, чи бодай драпини. А вони не пустують, бо повростають дуже гарні, добрі, мудрі і дорослі стають. Перший клас вам всім бажає і здоров'я, і добра, щоб ви всі були щасливі і не знали горя й зла. На останній ваш урок продзвини сумний дзвінок, вам бажає перший клас добру путь і в добрий час. Пам'ятайте, що у школі ви зріднились назавжди, друзів тут у вас доволі, то приходьте ще сюди. Ще вам хочемо побажати завжди успіхів в житті і про школу пам'ятати, де б не були ви в майбутті. Ось час настав до всіх сказати слова подяки винуватців свята. Там, де
десь далеко за туманами той дивний і прекрасний час, коли ми з татами і мамами до школи йшли у перший клас. Шкільні роки махнули нам рукою, махнем і ми, прощання час настав, а час летить, а час пливе рікою, і нам заміна в школі підросла. Ми вам, молодші, школу залишаємо, шануйте старших, в дружбі свій живіть. Ви краще будете за нас, ми знаємо, та про любов на партах не пишіть. У пісні праці, у навчанні теж, збудуємо щастя власними руками. Усі вам дякуємо, щиро і без меж, і ви гордитесь, будете ще нами. Шановні випускники, вам надається право привітати наймолодших школярів. Такої не буде, бо життя дасть кожному свої уроки, у нього свої закони, а школа – це той час, коли все легко, все можливо. Ростуть діти, дорослішають із класу в клас. Ще тільки зустрів їх шкільний поріг, маленьких, наляканих новим і невідомим, а вже ось вони, випускники, стоять на цьому ж таки порозі, дорослі, гарні, веселі і трохи сумні через розлуку, яка скоро настане. Першими, хто познайомив вас зі шкільним життям, навчили вас писати та читати, були ваші перші вчителі. Сьогодні і вони присутні на нашому святі. Це Федорова Валентина Анатоліївна, Бойко Олена Павлівна та Лебеденко Інна Сергіївна. Слово для привітання надається Бойко Олені Павлівні та Лебеденко Інні Сергіївні. Любі друзі, що вам побажати на порозі нового життя? Перш за все,
Цінуйте батька і матір, не робіть нікому зла і кривди. За добро добром спішіть віддати, не чиніть ще зради батьківщині, на чужині щастя не зазнать. Не забудьте мову калинову, пам'ятайте мамині слова. Згадуйте хоч інколи про школу, тут лишились руки золоті. Дбайте про добробут України, хай же стане щастя на землі. Хай щастить вам завжди і у всьому, не зазнайте горя і біди. Бажаю, діти, вам високого польоту, здоров'я, щастя, успіхів в житті. Чекають вас нескорені висоти і випробування різні на путі. Ідіть сміливо, завжди пам'ятайте, події й час не можна повернути. Тож не пасуйте, труднощі долайте, а десь попереду та мрії ваші ждуть. Не бійтеся, рушайте в путь сміливо, дитинну свіжість душ не розгубіть. Та пам'ятайте, що життя – це диво, тому його шануйте, бережіть. Захисні розгублення маленькі, коли суперше ми прийшли до школи. Ви нас зустріли, наче рідна ненька, і ми їх не забудемо ніколи. Хай квітами вам селяться дороги, для вас співають щедро солові. Хай щезнуть всі неспокої тривоги, бо ви – це те творіння на землі. З нас зозуля кує у гаю та полині, нову пісню снує, як співучих дітров. Не спішіть у літа, будьте всі молодими. Хай здоров'я міцне вам прибавиться знову. Ці знання одержані важливі. Вони судяться на землі за те, що ви були добрі та терпеливі. Спасибі перші вчителі. До того звик, що ваш класний керівник, а точніше класна мама, завжди поруч, завжди з вами. Як без неї далі бути? Навіть важко всім збагнути. Слово надається класному керівнику 11 класу Ландо Антоніні Володимирівні. День особливий, він радісний і сумний водночас. Минуло 11 років, всього було, і радості, і печалі, і дзвінкий сміх, і гіркі сльози. Та сьогодні ви пам'ятаєте тільки приємні хвилини шкільного життя. Декого защемило серце і скотилася зрадлива сльоза. А відчуття у всіх таке, ніби ви щойно перегорнули останню сторінку цікавої книги. І в усіх одне запитання. А які ж будуть сторінки наступної книги? А що життя прожити, не поле перечити. Це нелегкий шлях, на якому може бути безліч пасток. І тому кожного з вас за плечима має бути певний багаж. Перше, що ви маєте захопити в дорогу – це знання. Беріть їх у максимальній кількості. Друге, що маєте взяти – це любов і воля до праці. Тільки знання і праця разом узяті можуть подолати нелегку дорогу життя. У кожного з вас у житті нехай з'явиться слуга, якого звати я сам. І тоді ви побачите, що вдвох набагато легше йти по життю. Життя – це шанс. Користайся ним. Життя – це краса. Милуйся нею. Життя – це мрія. Дійсни її.
Життя – це вибір. Прийми його. Життя – це обов'язок. Виконай його. Життя – це скарб. Бережи його. Життя – це любов. Насолоджуйся нею. Життя – це удача. Шукай цю мить. Життя таке чудове. Не марнуй його. Це твоє життя. Бережи його. Ось ці основні цінності, що ними ви маєте запастися, вирушаючи в життєву дорогу. І як би тяжко вам не було, в будь-якому випадку, залишайтеся людиною. Не втрачайте людські цінності, доброту, порядність, відповідальність. Живіть сьогоденням, пам'ятайте про минуле і думайте про майбутнє. Сьогодні, закінчуючи школу і вступаючи в новий період свого життя, ви відчуваєте себе дорослими, вільними, щасливими. Вам здається, що весь світ у вас в руках. Частково, так воно і є. Адже ви – майбутнє цієї планети. Бережіть цей стан польоту назавжди. Нехай він дає вам сили до боротьби за місце під сонцем і цьому житті. Добру путь, дорогі діти. Нехай вам щастить. Класний керівник, прийми слова подяки від своїх дітей. Ось час мене і школу ми покине, уже назавжди тут де буде нас. Розійдемось у світ ясний полинем, і засумує школа рідний клас. Вчителі, наставники у школі, щастя й долю наплекали ви. Не забудемо ми вас ніколи, пам'ятати будемо завжди. Нам школи іншої не треба інших вчителів. Хай спів нашли не аж у неба про наших дуже матерів. А нас, пробачте за усе, що вас так часто крадувало, і щодо ваших настанов ми показали дуже мало. А знак розкаяння прийміть від наші гарні, ніжні квіти, вас пам'ятати і любить, клянуться ваші другі діти. Найкращі квіти, що на цій землі, любов, повагу і серця гарячі, прийміть від нас, шановні вчителі, ми летимо, бажайте нам удачі. Thank you.
вас у дорогу проведе. Батьківська і материнська ласка, вона не зникне, не пройде. Дитячих літ щаслива казка. Тата і мами, спасибі вам за те, що ви подарували світу таких чудових дітей. Ваші діти дійсно виросли. Завтра розпочнеться їхнє непросте доросле життя. Перед ним проляже 100 доріг. Благословіть їх на щастя, на долю, на довгі літа. Слово надається Балабусі Наталії Петрівні та Москаленко Володимиру Миколайовичу. Але сьогодні ви прощаєтесь з школою, сьогодні останній дзвоник. Протягом цих років ми допомагали вам, як могли. Переживали разом з вами невдачі, раділи успіхам. Так нехай і надалі, поряд з кожним з вас завжди буде надійне плече. Бережіть друзів, не забувайте своїх батьків. Тоді в житті вам обов'язково буде посміхатись удача. Минула чарівна пора, дитинство минуло. Роки шкільні, мов у сні пройшли, промайнули. Збираються пташенята розправити крила. В безмежному морі життя підняти без крила. Хай вас Бог благословить на добру дорогу, щоб була вас тільки вверх широка й розлога. Доброї бажаю долі, успіхів, досягнень на життєвому шляху здійснення всіх прагнень. Сини і дочки, наші рідні діти, в цій зрілості прийшов нестримний час. Ви самостійно вже почнете жити, у добрий час благословляємо вас. Нехай вже вас Господь благословляє. У світлу путь на добрі діла. На вірну стежку завжди наставляє, щоб доля вас щаслива була. Зі святом! Шановні батьки, прийміть слова подяки від ваших дітей. Не печайся, не журися, мамо, у сізниці не кори жалю. Напинає доленька вітрила, ще почуть губи, я тебе люблю. Ні, удалиш, летять, за дитинство наше казкове. Мало серце батькам навідать, за ласкаві пісні колискові. І всі квіти в букети зібрати, що цвітуть під небом голубим. Рідна мама, матусенька, нене, до землі я вклоняюсь тобі. Доброю традицією на святі останнього дзвоника випускникам обмінюватися стрічками з учнями 10 класу. Надається право випускникам обмінятися стрічками з 10-класниками. Школа в завтрашний день.
пам'ятайте, що школа – це ваш рідний дім, де ви провели стільки чудових років, зросли, стали гарними юнаками та дівчатами. І як боляче прощатися з рідною школою. Зараз прозвенить особливий дзвінок, не схожий ні на один, який звучав у навчальному році. А цей срібний дзвіночок у ваших серцях добрим спогадом хай озоветься. Право дати останній дзвінок надається учениці 1-го Б-класу Чучі Відіані та випускнику Стоянову Феліксу. Лінійка урочиста, скінчиться зараз і останній раз. Святкова пісня, радісна і чиста, до глибини душі тривожить нас. Thank you.
честі учні 5-го останнього дзвоника вважати закритим. Пощастить. Тому і ми разом з батьками надаємо вам таку можливість. Тож, шановні батьки, розстеляйте рушник та покладіть на ньому підкову, щоб на початку самостійного життя ваших дітей їм щастило завжди і в усьому. А на останній урок заведуть випускників їх батьки.